Любі друзі, сьогодні намалюємо дерево. Під час війни люди не можуть малювати, творити. А природа розвивається. Діти хочуть малювати, пізнавати світ. Тому нарешті є така можливість в більш безпечному місці помалювати з вами. Давайте почнемо з того, що ми бачимо за вікном. За вікном дерева, вони різні. З чого почати? Давайте з пропорцій. Вимірюйте дерево олівцем, яке знаходиться у вас далеко, і прикладайте до половини дерева, або де починається розгалуження гілок, де широка частина, і вимірюйте на натурі, на витягнутій, на витягнутій руці, а потім уже пропорційно тут діліть аркуш і по товщині дерева, по ширині крони розміщуйте композиційно так, щоб дерево помістилося, не було товстим, не було тонким, а пропорційним. Спочатку тоненька лінія. Якщо вам подобається тоненька лінія, тоді ви можете десь і зробити розбір ліній. І більш товстою лінією. Слідкуйте за тим, що гілки бувають з різних боків дерева. Бувають товстіші і тонкіші. Старайтесь не вимальовувати, тому що це вимальовування, воно не дає такої краси, енергійності, не додає вашому малюнку. Лінії повинні бути такі динамічні. Малюйте лише з натури. Швидкими рухами. Знаходьте красу у деталях і у основній формі, звичайно. Старайтеся дрібні деталі не вимальовувати, а позначати якось їх загальними такими штрихами, там, де буде у нас більш густа крона. От, позначаємо такими плямами їх, а потім вже будемо розбиратися. Там, де більш густа крона, ми робимо більш такими темними плямами. Там, де старе листячко. Отак. Знаходьте якісь цікаві такі моменти, положення, форми. Ну, наприклад, якась крива гілочка. Якось вона красиво звивається. Ви її позначаєте. Або на цій гілці ми бачимо якісь такі от рухи гармонійні. Знаходимо їх і позначаємо на нашому малюнку. Тобто не всі, звичайно, гілки ми повинні позначати тут, а основні. І ті, які виглядають гармонійно і красиво.